Рішенням виконавчого комітету Одеської міської ради від 26.07.2018 року про передачу в управління Департаменту комунальної власності Одеської міської ради берегозахисних споруд у вигляді штучних пляжок міста Одеси департаменту було передано в управління берегозахисні споруди у вигляді штучних пляжок міста Одеси, що обліковуються на балансі управління інженерного захисту території міста Одеси та розвитку узбережжя Одеської міської ради та визначено їх орендодавцем. Загальна протяженість берегової смуги міста Одеси становить 20 кілометрів 540 метрів, з яких стабілізовано противосувними спорудами 13,5 кілометрів. Площа штучних пляжів міста Одеси становить близько 200 тисяч квадратних метрів. На балансі управління інженерного захисту території міста і розвитку узбережжя Одеської міської ради знаходиться 39 берегозахисних споруд у вигляді штучних пляжів міста Одеси, які умовно поділені на 88 ділянок штучних пляжів, з яких станом на 1 травня 2020 року в Департаменті комунальної власності обліковуються 66 договорів оренди берегозахисних споруд у вигляді штучних пляжів міста Одеси загальною площею 179 тисяч квадратних метрів. 5 ділянок передано в управління департаменту, в управління комунальної установи рятувальна водолазна служба Одеської міської ради для розміщення баз стоянок маломірного флоту. 13 ділянок муніципальних пляжів, вони вільні від оренди. 4 ділянки штучних пляжів, до складу яких входять територія дитячого табору «Вікторія», територія пляжу СБУ, територія яхт-клубу та територія пляжу для людей з інвалідністю. Від оренди берегозахисних споруд у вигляді ділянок штучних пляжів міста Одеси до бюджету міста Одеси в 2019 році надійшло 15 мільйонів гривень, що становить 100,6% від планових показників. Та станом на 01.06.2020 року від оренди берегозахисних споруд у вигляді штучних пляжів міста Одеси до бюджету Одеси надійшло 4,6 мільйона гривень, що склало 38% від планових показників 2020 року. 21 квітня 2020 року розпорядженням Одеського міського голови про заходи з підготовки пляжів Одеси до роботи в період курортного сезону 2020 року та забезпечення вільного доступу на їх територію було створено спеціальну комісію з перевірки готовності пляжів міста Одеси до курортного сезону 2020 року та доручено здійснити перевірку термін з 1 травня 2020 року до 1 жовтня 2020 року. З метою належної підготовки до курортного сезону 2020 року виконуючим обов'язки першого заступника міського голови Сергієм Григорьовичем Подгайним було проведено нараду щодо підготовки пляжів до курортного сезону виконавчими органами Одеської міської ради в межах їх компетенції. Так, Департаментом комунальної власності Одеської міської ради у березні та квітні було проведено обстеження штучних пляжів міста Одеси та розроблення карту штучних пляжів міста Одеси з розміщенням відповідних користувачів ділянок пляжів. Вона є, як примірник, вона є на екрані. За результатами проведених обстежень було встановлено порушення певними орендарями штучних пляжів міста Одеси вимог правил устаткування та експлуатації пляжів міста Одеси, що затверджене рішенням Одеської міської ради від 05.04.2007 номер 1133. Та вжито заходи щодо усунення виявлених порушень шляхом підготовки рішення виконавчого комітету Одеської міської ради про демонтаж тимчасових споруд на ділянках пляжів міста Одеси від 19.05.2020 року номер 130. 20 травня 2020 року на підставі рішення виконавчого комітету Одеської міської ради від 19.05.2020 року про демонтаж тимчасових споруд на ділянках пляжів міста Одеса Департаментом муніципальної безпеки Одеської міської ради було організовано демонтаж тимчасових споруд із залученням комунальної установи «Муніципальна служба розвитку торгівлі Одеської міської ради», комунальної установи «Одесреклама» Одеської міської ради та комунального підприємства «Міські дороги». Відповідно до переліку проведено демонтаж тимчасових споруд на наступних орендованих ділянках пляжу. ТОВ «New Age Expo», що розташовано між траверсами 10 та 11 в районі пляжу «Дельфін», ТОВ «Амбер Груп», що розположено між траверсами 6 та 6А в районі 10-ї станції Великого Фонтану, це пляж «Чайка». І департаментом ведеться судова робота з орендарями штучних пляжів міста Одеси щодо розірвання договорів оренди, зокрема, New Age Expo за договором оренди штучного пляжу
від 27.04.2010 року. Це в районі пляжу Дельфін, 4 тисячі квадратних метрів. ТОВ «Амбер Груп» – це 10-та станція Великого Фонтану в районі пляжу Чайка. Та Одеська обласна спілка ветеранів-десантників. Договір оренди від 17.10.2014 року між траверсами 16 та 16А в районі пляжу Золотий берег, площа 1500 квадратних метрів. Наразі орендарями штучних пляжів вжито заходи щодо відновлення площ орендованих ділянок шляхом намиву або насипу піщаної маси. Департаментом комунальної власності Одеської міської ради узгоджено 7 дислокацій муніципальних пляжів КП узбережжя Одеси з орендарями штучних пляжів 29 схем дислокації орендованих ділянок та ще 8 знаходяться на розгляді, які будуть узгоджені після усунення незначних зауважень. Крім того, всіх орендарів штучних пляжів були повідомлення про необхідність укладення договорів про надання медичних послуг з відповідними спеціалізованими закладами та забезпечення вимог постанови Кабінету міністрів від 11 березня 2020 року про запобігання поширення на території України коронавірусу COVID-19. Чинними правилами устаткування та експлуатації пляжів міста Одеса, затвердженими рішенням Одеської міської ради від 2007 року, передбачено процентний поділ орендованої ділянки штучного пляжу на територію з платними послугами пляжу, сервісу 70% та територію вільно від платних послуг 30%. Правилами передбачено обов'язок орендаря забезпечити вільний та безкоштовний доступ на територію пляжу, а також забезпечити 5-метровий прохід вздовж урізу води орендованої ділянки. На виконання пункту 6.4 розпорядження Одеського міського голови від 21.04.2019 року про заходи з підготовки пляжів міста Одеса до роботи в період курортного сезону 2020 та забезпечення вільного доступу на їх територію наказом виконуючого обов'язки директора департаменту було створено моніторингову групу, яка здійснює щоденний моніторинг узбережжя міста Одеси на предмет виконання орендарями берегозахисних споруд у вигляді штучних пляжів міста Одеси вимог правил, зокрема, забезпечення вільного доступу на територію пляжу, забезпечення 5-метрового проходу уздовж урізу води та вільної відплати платних зон послуг, умов договорів оренди та дотримання належного санітарного стану протягом курортного сезону 2020. Також повідомляємо, що 9 червня 2020 року розпорядженням Одеського міського голови номер 482 про внесення змін до розпорядження міського голови від 21 квітня 2020 року номер 352 про заходи з підготовки пляжів міста Одеса до роботи в період курортного сезону 2020 та забезпечення вільного доступу на їх територію було змінено склад спеціальної комісії та виключено департамент комунальної власності Одеської міської ради. Шановний Геннадію Леонідовичу, шановні присутні, на виконання розпорядження Одеського міського голови про заходи з підготовки пляжів міста Одеси, КП «Узбережжя Одеси» проведено всі необхідні заходи щодо підготовки пляжів до відкриття та функціонування. Взагалі, на виконання пункту 3.1 розпорядження КП узгодило з Департаментом комунальної власності Одеської області радою перелік вільних від оренди ділянок берегозахисних споруд у вигляді штучних пляжів та підготувала схеми дислокації вільних від оренди пляжів. На виконання пункту 3.2 зазначеного розпорядження нами здійснено підготовку природних пляжів та вільних від оренди берегозахисних споруд у вигляді штучних пляжів до курортного сезону у відповідності до вимог правил устаткування та експлуатації пляжів міста Одеса, державних санітарних норм та правил утримання території населених місць. На території обслуговування КП «Узбережжя» функціонують вільні від оренди громадські пляжі для відпочинку мешканців та гостей міста у кількості 13 ділянок пляжів, на яких облаштовано 2 ділянки для відпочинку осіб з інвалідністю на 11 станції Великого Фонтану та на території пляжу Лузанівка. З метою підготовки до курортного сезону 2020 відповідно до пункту 3.2 розпорядження комунальним підприємствам протягом березня-квітня були проведені необхідні роботи щодо санітарної очистки та благоустрою території узбережжя. Взагалі, проведено зачистку 166 тисяч га зеленої зони узбережжя щодо видалення сухостою, підрізки сухих гілок та покосу трави. Відремонтовано та пофарбовано елементи благоустрою, урни, лавки тощо. Частково відремонтовано конструкції та пофарбовано 16 спортивних та 6 дитячих майданчиків.
проведено очищення каналізаційних стоків, прочищено дощоприймальні від сміття, відновлено пошкодження тротуарне та асфальтне покриття. Комунальним підприємствам укладено договори з відповідними підприємствами та вивезення твердих побутових відходів з усієї території обслуговування. Під час святкових днів забезпечується додатковий вивіз сміття, встановлюються додаткові контейнери для збору твердих побутових відходів. Проводяться усі необхідні заходи щодо підготових пляжів до відкриття та функціонування. Саме працівниками КП «Озбережжя» здійснено планування піщаної зони механічною та спеціалізованою технікою. Визначено приміщення для роботи медичних пунктів відповідно до пункту 3.5 розпорядження. Комунальною установою рятувальної водолазної служби Одеської міської ради було проведено водолазне обстеження з промірами глибин дна водної акваторії пляжу. Триває процес підписання паспортів на відкриття та функціонування пляжу. Встановлюються інформаційні стенди та таблички. На виконання пункту 3.5 розпорядження КП «Озбережжя» визначено приміщення для розміщення медичних пунктів, оскільки на території обслуговування відсутні власні приміщення, які перебувають на балансі підприємства, де можливо було б розмістити медичні пункти, було залучено суб'єктів господарювання для вирішення цього питання. На пляжах Отрада, Дельфін, медпункти розміщено в приватних приміщеннях на пляжі Лузановка та Ланжерон, у приміщеннях, що знаходяться в господарському відданні КП «Одесфарм». На пляжах 11, 13, 16 станції Великого Фонтану медичні пункти розміщені в тимчасових спорудах. Слід зазначити, що приміщення для медичних пунктів за висновком Департаменту охорони здоров'я міської ради не відповідає встановленим нормам та площею, санітарним станом, пожежної безпеки та охорони праці. З метою вирішення питання нормалізації функціонування цих пунктів на території узбережжя Департаментом фінансів Одеської міської ради, Департаментом екології та розвитку рекреаційних зон запропоновано внести відповідні зміни до розпорядження 352 щодо визначення замість приміщень для медпунктів відповідні місця для їх розміщення. КП «Озбережжя» вже надало відповідну інформацію про локалізацію медпунктів на узбережжі до Департаменту екології та розвитку рекреаційних зон Одеської міської ради. На території підприємства, відповідно до правил садкування та експлуатації пляжів міста Одеси, функціонують спеціалізовані пляжі для осіб з інвалідністю. З метою підвищення якості відпочинку і створення комфортних рекреаційних зон підприємство проведено комплексні роботи з підготовки спеціалізованих пляжів для осіб з інвалідністю на території Лузановки, одній з станцій Великого Фонтану. Під час підготовки пляжа для осіб з інвалідністю було виявлено відсутність стенту для тіньового навісу. Відповідна інформація була надана до Департаменту екології для врегування та вжиття заходів щодо виявлення відсутніх тентів. З залученням за потребою представників підрядчика, що проводив будівельні роботи, товариства «Підводний професіонал» та правоохоронні органів. На даний час тенти, які відсутні, було проплачено придбання нових цих тентів, і до кінця тижня вони будуть встановлені на місці. На виконання пункту 3.4 розпорядження КП «Озбережжя» Одеси проводиться робота щодо виявлення випадків самовільного будівництва або встановлення на території пляжів тимчасових об'єктів. Підприємство повідомляє в межах компетенції виконавчого органу Одеської міської ради про факти для оперативного реагування. Додатково скажу, що на виконання вашого найдавніше розпорядження, пляж «Ротонда», на даний час теж тривають роботи, і також плануємо до кінця цього тижня вже ввести в експлуатацію. Були також розплановані пляжні місця, були відремонтовані всі, які залишилися там, остаткування. На даний час художники розмальовують стіни, були вони пофарбовані, розмальовують їх у одеській такій темі, пофарбовані, значить, також в одеській наші цвіта нашого прапору, всі, як вони правильно називаються, забув. Ну що, да, траверс. Доповідь закінчу. Доповнюючи своїх колег, хочу доповісти, що згідно статутних завдань
безпеку на узбережжі міста Одеси забезпечують дві комунальних установи – це рятувально-водолазна служба та комунальна установа «Муніципальна варта». Комунальна установа рятувально-водолазна служба є атестованою, має штат 145 працівників, з яких 76 постійних та 69 сезонних, з яких 92 – це матроси-рятувальники. З урахуванням вимог розпорядження міського голови 212 про заходи щодо зниження ризику інфікування вірусом COVID в місті Одесі, починаючи з 1 травня 2020 року, матросами-рятувальниками комунальної установи рятувально-водолазна служба та комунальної установи «Муніципальна варта» з використанням гучномовних пристроїв проводилась широка роз'яснювальна робота про заходи щодо запобігання зниження ризику інфікування та попередження поширення захворюваності. Перед несенням служби за допомогою розпилювачів, захисних костюмів, дезінфікуючих засобів матросами-рятувальниками оброблялись рятувальні станції, наглядові вишки, які розташовані на пляжах, а також рятувальні плавзасоби та службовий транспорт. В ході підготовки до роботи в період курортного сезону, відповідно до вимог розпорядження 352, комунальною установою рятувально-водолазна служба проведено розконсервацію, технічний огляд та підготовку рятувальної техніки. Це один квадроцикл, три гідроцикли, чотири човна типу бриг та патрульний катер. Проведена перевірка та сертифікація водолазного обладнання. Відремонтовано 24 рятувальних вишки, проведено закупівлю форменого одягу, встановленого зразку та рятувального обладнання. Закуплено інформаційні банери та рятувальні вишки, прапори. Всі плавзасоби застраховано. Вперше, скажу. Облаштовано для роботи в курортний сезон з 1 травня до 30 вересня 2020 року один навчальний клас на базі рятувально-водолазного центру. 5 баз стоянок маломірного флоту рятувально-водолазної служби на ділянках пляжів Лузанівка, Ланжерон, 13-та станція Фонтану, Монастирський та Чорноморка. 24 рятувальних пости. Додатково у 2020 році відкрито для роботи в навігаційний період дві бази стоянки маломірного флоту – причали 145 та 146. Водолазною групою комунальної установи РВС було проведено 36 водолазних обстежень та очищення акваторії морського дна. Загальний обсяг території акваторії морського дна, яка була перевірена силами КУ, складає 462 тисячі квадратних метрів. Розроблено дислокацію баз стоянок маломірних суден і рятувальних постів та узгоджено її з Департаментом муніципальної безпеки, Департаментами комунальної власності та Департаментом екології, відповідно якої щоденно з 6 години ранку до 20 години вечора на 24 постах матросами-рятувальниками з 1 травня і по 31 вересня включно буде здійснюватись безперервне зорове спостереження для своєчасного виявлення людей, які зазнають лиха та необхідна допомога. Стосовно «Делфі», в зв'язку з тим, що танкер «Делфі» викинуло на хвилеріз між траверсами 10 та 10 А на пляжі «Дельфін» Приморського району з метою недопущення травмування відпочиваючих, встановлено додатковий рятувальний пост, який обладнано відповідним рятувальним обладнанням, двома, на якому несуть службу два матроси-рятувальники з берега та водний патруль на катері «Бриг» з моря. Вказані рятувальники постійно з допомогою мегафону проводять профілактичні заходи з метою попередження відпочивальників про небезпеку пірнання з танкеру і так далі. Спочатку вже цього курортного сезону на пляжах міста врятовано від утоплення 57 відпочиваючих, з них двох буквально повернуто до життя. Надана перша медична допомога 112 відпочиваючим, 19 яких – діти. Як правило, це теплові удари, порізи, травми і так далі.
В місцях, не визначених для купання, потонуло на сьогодні вже 3 людини. В порівнянні з минулим курортним сезоном на теперішній час аналогічних випадків було 7. Всі ці випадки, як правило, це нічний час купання, нетверезий стан і місця, які для цього не обладнані. Також хочу доповнити свою доповідь, що в прибережній зоні розташовано 4 стаціонарних пости комунальної установи «Муніципальна варта». Також в цій зоні несе службу одна група швидкого реагування, яка спільно з поліцією здійснює заходи по охороні громадського порядку. Співробітниками комунальної установи «Муніципальна варта» здійснюється цілодобове чергування двома патрулями, які пересуваються на електроскутерах від пляжу Ланжерон до 10-ї станції Великого Фонтану. Також діє денний патруль з 9 до 19 годин, який патрулює від 10-ї станції до 16-ї. Досягнута домовленість з керівництвом Головного управління Національної поліції про залучення туристичної поліції для спільного патрулювання співробітниками комунальної установи «Муніципальна варта». Буквально на вихідних спільними діями було припинено такий, мабуть, перший міжрасовий конфлікт, де нетверезий іноземець намагався нанести тілесні ушкодження одеситу досить похилого віку, і цей конфлікт міг перерости в досить серйозний, тому що одразу зібралась маса людей, маса було таких протестів і намагань завдати шкоди цьому іноземцю. Але завдяки швидким діям нашої групи швидкого реагування, ще до приїзду поліції конфлікт було вичерпано, у сторін не було взаємних претензій, і приїхавши вже на місце патруль, тільки висловив слова подяки. Закінчуючи свою доповідь, хочу зупинити, що обидві комунальні установи в повному обсязі готові для несення служби по виконанню покладених на них завдань у період курортного сезону 2020 року. Дякую за увагу.